Лікарка швидкої допомоги Світлана Чепіль відправляється на виклик пацієнта. Жінка працює у центрі екстреної медичної допомоги уже понад 20 років. За цей час двічі стикалась з нападами на бригаду під час виклику. Водночас каже, що іноді, коли приїжджають до пацієнтів, ті погрожують медикам. Був у нас випадок такий, коли пацієнти в стані алкогольного сп'яніння викликали швидку, курили в приміщенні. Ну і вимагали допомоги. Молодша медична сестра попросила, щоб перестали курити. І тоді несподівано пацієнтка схопила її за волосся. Як схопила рукою за волосся, так і шмат волосся вирвала. Світлана розповідає, що до поліції у разі хуліганських дій пацієнта звертається рідко. Намагається поговорити з пацієнтом та вирішити конфлікт на місці. Каже, одного разу подавала заяву. Її зареєстрували, втім провадження не відкрили. Ти намагаєшся вже залагодити конфлікт більш такими, ну, якимись словесними взаєморозуміннями, якщо можеш. А якщо вже не можеш порозумітися з пацієнтами, то ти просто повертаєшся і йдеш. Не викликаємо поліцію, тому що немає ніякої реакції. Навіть якщо викликаємо поліцію, то це залишається на етапі того виклику. Ми пишемо заяву, що на нас, ну, така ситуація неприємна, що стався якби напад. Але на цьому все закінчується, на цій заяві. Більше далі розгляду немає. Директор Чернівецького центру екстреної медичної допомоги Володимир Єленєв розповідає, що у разі нападу медичний працівник для захисту може викликати поліцію або приватну охорону. Центр уклав угоду з фірмою, послуга діє з 1 лютого. Але декілька разів на рік бувають і такі випадки, що дійсно є і фізичне насилля щодо працівників екстреної медичної допомоги. Ми маємо право тільки викликати поліцію і таким чином тільки захищатись. Будь-які інші захист щодо пацієнта або щодо іншого, до іншої людини, використовуючи якісь засоби індивідуального захисту, ми не маємо права. Тільки умовлянням. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, за яким хочуть запровадити кримінальну відповідальність за напад на лікарів швидкої допомоги. Нардепи пропонують карати за це ув'язненням на термін від 6 місяців до 20 років, залежно від ступеню травм. За словами співавторки законопроєкту Вікторії Вагнір, хочуть таким чином запобігти нападам на медиків. Зараз цей законопроєкт читають у комітетах. Його ще не виносили на голосування. Є ж загальна стаття на пожежників, рятувальну, аварійно-рятувальну службу, таке інше. А це ми пропонуємо вводити окремо на працівників бригад швидкої допомоги. Тобто в них є 100% підстава звернутися в поліцію, завести справу. Впродовж 3 років до поліції надійшло 22 звернення про напад на працівників швидкої. Жоден з випадків не пов'язаний з травмуванням медиків. Водночас за цей час 2 людей оштрафували за погрози. Про це йдеться у відповіді управління Національної поліції області на запит Суспільного. Підписуйтесь на наш канал, так ви будете бачити історії людей та репортажі Суспільного. Не забудьте вподобати відео. Даніела Латковська, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.